Ми не будемо носити маски! Ми не будемо стояти в черзі через півтора метри один біля одного! Ми хочемо посмішки бачити один одного! Ми хочемо обійняти один одного! Юрій Гнатишин приїхав на мітинг зі Снігурівки. Чоловік, батько 12 дітей. Говорить, має знайомих, які перехворіли на COVID-19. Втім, все одно проти карантинних заходів, зокрема у навчальних закладах. Хочу, щоб діти ходили в школу. Хочу, щоб діти ходили до школи. Вчитель повинен бачити очі учнів. Онлайн-освіта дала нам результати на ЗНО. Тобто це одразу ще рік цієї онлайн-освіти і діти перетворяться на зомбі. Це жахливо. Юрій Гнатишин говорить, переконаний, карантин штучний. Це вірус? Розумієте, це просто політично проплачено. Ми все знаємо, що відбувається. Тут більше обману. Ну, не більше, це 100% обман. Подібний мітинг організували вдруге. Перший відбувся 22 липня. Присутні підписали лист із вимогами до влади. Проти дистанційної освіти, проти штучного, фіктивного карантину, проти порушень наших конституційних прав, за мир в Україні. На питання, чому організатори мітингу «Карантин та вірус» вважають штучним, співорганізатор Юрій Кирієнко відповів. Германія, от яркі приклади тому. Німеччина, наприклад, яскравий приклад. В один момент багато науковців виступали публічно. Відомі медики виступали і пояснювали людям, що це все обман. В Німеччині 1,5 мільйона вийшли, і діти в серпні пішли до шкіл. До мітингувальників вийшла начальниця управління освіти Миколаївської облдержадміністрації Олена Удовиченко. Чиновниця говорить, 1 вересня діти підуть до шкіл та навчатимуться за класно-урочною системою. Втім, протиепідеміологічні вимоги будуть збережені. Закуповуються засоби захисту, засоби дезінфекції, створюється можливість розкладу, гнучкого розкладу в закладах, щоб було менше скупчення дітей одночасно. Садочки, школи і інші заклади освіти готуються зустріти дітей 1 вересня. Під час мітингу із будівлі адміністрації вийшов голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднік. Втім, до мітингувальників не підійшов. Лист із вимогами підписали всі охочі. Звернення організатори планують надіслати президентові України. Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.